Маленький Абрамчик запитує маму. «Мам, а Дід Мороз під кожну ялинку ставить подарунки?» «Звичайно, під кожну». «То чого ми тільки одну ялинку поставили?» Потяг. В купе жінка та чоловік. Жінка постійно співає. Мужику надоїло, просить припинити. «Та ви що? Я оперна співачка. Завтра у мене концерт, і мені потрібно тренуватись». Мужик роздягається, починає знімати труси. Жіночка кричить: «Та що ви робите?» «Як що? Я їду до коханки, а зараз буду тренуватись». Після довгої проповіді священник запитав прихожан, чи готові вони пробачити своїх ворогів. Близько половини з них підняли руки. Незадоволений результатом, священник продовжував говорити ще хвилин 20, а потім повторив своє запитання. Цього разу руки підняли близько 80% парафіян. Священник читав проповідь ще 15 хвилин і знову запитав, чи готові вони пробачити своїх ворогів. Втомлені парафіяни відповіли одностайно, і тільки одна літня пані утрималася. «Місіс Джонс, ви не готові пробачити своїх ворогів?» «У мене немає ворогів», – відповіла старенька. «Це дивно. А скільки вам років?» «93». «Місіс Джонсон, це приголомшливо. Будь ласка, вийдіть вперед і розкажіть нам, як людина може дожити до 93 років, не маючи при цьому жодного ворога». Маленька мила старенька повільно вийшла в центр храму, обернулася до парафіян і сказала: «Це елементарно. Я просто пережила усіх цих тварюк». Йде іспит. Професор. На борту літака 500 цеглин. Одна цегла випала з літака. Скільки на борту залишилося цеглин? Студент. Це легко. 499. Професор. Правильно. Наступне питання. Як покласти слона в холодильник за 3 кроки? Студент. Перше. Відкрити холодильник. Друге. Покласти туди слона. Третє. Закрити холодильник. Професор. Далі. Як покласти оленя в холодильник за 4 кроки? Студент. Перше. Відкрити холодильник. Друге. Витягнути слона. Третє. Покласти оленя. Четверте. Закрити холодильник. Відмінно. Наступне питання. У царя звірів лева день народження. Прийшли всі тварини, крім однієї. Чому? Студент. Тому що олень все ще в холодильнику. Професор. Чудово. Далі. Чи може бабуся пройти через болото з крокодилами? Студент. Звичайно, може. Адже всі крокодили на дні народжені лева. Професор. Добре. А тепер останнє питання. Бабуся пройшла через порожнє болото, але все одно померла. Що з нею сталося? Вона потонула? А ось і ні. На неї впала цегла, яка випала з літака, на перездачу. Йдуть Вовочка з мамою по парку. Раптом Вовочка каже мамі: «Мамо, я пісяти хочу». Вовочка: «Так говорити непристойно. Скажи, що ти хочеш посвистіти». «Так посвистіти хочу, дуже». Мама завела Вовчика за кущик, він зробив все, що хотів, і вони пішли далі. Вночі сонний Вовочка підходить до сплячого батька. «Тату, я хочу посвистіти». Тато каже напівсонний: «Вова, йди спати». «Та, тату, я посвистіти хочу». Вова: «Мама спить, бабуся спить, і ти йди спи, а завтра ми разом посвистимо». Вовочка, переминаючись: «Ну, я дуже хочу посвистіти». Тато, перевернувшись на інший бік, каже: «Гаразд, посвисти, тільки тихенько-тихенько, мені на вушко». Одна літня жінка вчить свою 5-річну онуку читати і, намагаючись прищепити поняття словотворення,
просить називати слова з певної кількості букв. Між ними відбувається приблизно такий діалог. «Оленко, назви, будь ласка, слово, що починається на букву «М» з 4 букв». «Мама». «Правильно, моя хороша. Тепер назви на букву «Х» з 4 букв. «Хліб». Захопившись, бабуся, компрометуючи себе, просить онуку назвати слово з 3 букв на букву «Х». «Бабо, я не буду його називати», – опустила погляд онука. Спритна бабуся, намагаючись допомогти, підказує онуці, наївно загадавши слово «хор». «Ну, Оленко, він буває великим, а буває маленьким. Ну, ще він співає». «Бабо, а він ще й співає?» Київ. Часи СРСР. Вірменин ловить машину. Під'їжджає Копійка. Вірменин: проїжджай. Під'їжджає Москвич. Проїжджай. Під'їжджає Волга. Вірменин сідає в машину. Ара, тебе як звати? Водій: Віталій. Слухай мене, Віталій. Зараз під'їдемо до готелю, там на мене чекатиме дівчина. Ти скажеш: шеф, я вільний? А я скажу: так, Віталій, ти вільний. Ти скажеш: шефе, дай 100 рублів на бензин. Так ми і розплатимося. Зрозумів? Віталік відповідає: зрозумів, нема проблем. Під'їжджають до готелю, вірменин вийшов, поцілував дівчину. Водій: шефе, я вільний? Так, Віталій, ти вільний. Шефе, дай 1500 рублів, а то щось, двигун барахлить, треба не сервіс загнати. Молодець, бля, Віталік, молодець. Отже, дзвінок у швидку. Мужик кричить: допоможіть! Я вмираю! Ну, виїжджають, зрозуміло, приїжджають, бачать картину. Однокімнатна квартира, порожня, по підлозі розкидані газети, посередині сидить абсолютно голий мужик, і у нього, о Боже, прибитий орган запліднення цвяхом до підлоги. Ну і, відповідно, кричить нецензурною лайкою. Ну, хлопці побігли за цвяходером, а лікар питає, що, мовляв, сталося. Відповідь чоловіка: «Та ось, життя лайно, нічого не радує, хотів покінчити життя самогубством за допомогою підпалу. Ось і газети стали б у нагоді». Лікар, дивуючись: «Ну, це ясно, а навіщо прибили цвяхом член?» Чоловік: «Це щоб не втекти і не загасити себе у ванні». Лікар: «Зрозуміло. Ну а тоді навіщо нам дзвонив? Підпалив би себе, в чому проблема? Сірники на кухні забув». Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!